А ви де бачите найбільш вирогідність зміни посад? В яких Малюську кріслах? Говорить давно, тим більше після відставки Авакова. Малюську пов'язували в тому числі з Андрієм Йосиповичем Богданом. Відповідно, він не вважається таким, що безпосередньо причетний до команди президента. Тобто він є фігурою компромісною, і яка партнерами, відповідно, була запропонована на посаду міністра юстиції. Так само, як Криклій, наприклад. Да? Він пішов ще раніше, міністр інфраструктури колишній. Щодо генерального прокурора, то сьогодні... Що зміниться, зокрема, так? Я, чесно кажучи, не бачу підстав для того, щоб це відбулося. І скандалів особливо нема. Там є проблема з поновленням прокурорів, які були в ході реформи, відповідно, звільнені. Але це не питання Ірини Валентинівни, тому що не вона їх звільняла і не вона організовувала процес переатестації. Друге питання, там є певні внутрішні конфлікти з паном Мамедовим і заступником. Сьогодні там тривають рухи, його позбавили там всіх повноважень, ледь не кримінальне провадження щодо нього порушили, і там існує певна боротьба. Він навіть там позивається вже до Генеральної прокуратури. Але чи є це приводом для того, щоб ставити під сумнів першу особу в офісі генпрокурора? Питання, насправді. Тому що це, по суті, внутрішній певний корпоративний такий конфлікт, умовно кажучи. Що стосується кримінальних проваджень, давайте подивимося. Ми не чуємо, щоб генеральний прокурор, наприклад, не погоджувала якісь підозри, які підготовлені, щоб вона покривала народних депутатів. Цієї інформації немає. Ну, певна затримка щодо одного була, так? Потім вже часу пройшло. Вже дуже багато часу пройшло з цього приводу. І сьогодні говорити про те, що який сенс змінювати ефективно працюючу фігуру. Тобто, принаймні, давайте з точки зору очима президента подивимося на цю ситуацію, де ми могли б звинуватити пані Венедіктову в тому, що вона неефективно виконує свої обов'язки. Тобто, чи є підстава просто, грубо кажучи, пред'явити певну претензію? Я такої підстави, просто приводу, навіть приводу не бачу з цього приводу. Щодо там просування реформ, то там теж все йде так, як має Вони бути, в графіці, вони після того, як звільнили пана Рябошапку, вже новий офіс генпрокурора, вони провели реформу на рівні регіональних прокуратур, на рівні місцевих прокуратур, так, як це було передбачено тоді. Тобто, говорити про те, що вони завалили, саботували тощо, неможливо, тому що так, там не так багато людей було звільнено, але... Одна із самих успішних, каже Венедіктова, реформа прокуратури. Тут можна зазначати, що одна з самих успішних? Принаймні, вона закінчилась. Давайте так. Якщо, наприклад, ми візьмемо судову реформу, то вона в нас як почалась, так і, мабуть, ніколи не закінчиться. Якщо ми говоримо про прокурорську, щодо ефективності можна сперечатися, можна обґрунтувати і першу, і другу точку зору, але принаймні вона була доведена до кінця. От як передбачили з самого початку, що вона має бути, пройти оці всі етапи, що всі мають скласти іспити, пройти співбесіди там і так далі, це було зроблено. Те, що чи правильно це було на рівні ідеї, на рівні законодавства, і чому прокурори багато поновлюються на своїх посадах, ті, хто був звільнений в ході такої реформи, це питання до тих авторів відповідних законів, відповідних положень, порядків, які відбувалися, які робили, але це не Венедіктова. Венедіктова прийшла, коли вже це було, коли вже пройшла реформа Офісу генпрокурора, і вона, по суті, починала з етапу, навіть, мабуть, вже початий навіть був етап регіональних прокуратур, і вона з'явилася от в цей момент. Вона це до кінця довела. Щодо там і повноважень, щодо, можливо, ініціатив з її боку, що можна покращити в роботі генерального прокурора, аби, наприклад, просто суспільство мало певний зріз ефективності чи неефективності цієї людини на своїй посаді? Розумієте, також ми маємо сприймати прокуратуру трошки інакше, тому що від того, що було закладено в наше законодавство першою редакцією Конституції, у прокуратури залишилася лише половина повноважень. Тобто, забрано було функцію загального нагляду і функцію досудового розслідування. Тільки супроводження. Лише процесуальне керівництво в кримінальних провадженнях і представлення державного обвинувачення в суді. Тобто, умовно кажучи, лише на етапі, коли суд розглядає справу і виносить, наприклад, виправдальний вирок або там повертає обвинувальний акт, тут можна щось дорікати прокуратурі. У всіх інших випадках мова йде про діяльність поліції, ДБР, НАБУ, СБУ, які є органами досудового розслідування. На справі, наприклад, Медведчука, да, багато хто каже, що прокурори дуже слабенько готують, якісь невпевнені у суді. Це до професіоналізму більше питання, чи щось їм бракує, аби там у справі бути більш, я не знаю, чіткіше прописувати там, чи висловитися, а не, наприклад, не встановлені особи, не встановлений час. Багато хто на цим жартує.
я кажу, що це звичне формулювання, воно допустиме, але тим не менше багато кажуть експертів, що ні. Ну, як тут бачите, як оцінювати, наприклад, на цій конкретній справі, наскільки ефективна прокуратура? Якщо оцінювати можна по факту. От, угу. От ті судові засідання, які ми бачили, вони, по суті, стосувалися лише одного питання – обрання запобіжного заходу. Так, прокуратура від початку просила велику заставу або взяття під варту. Суд не задовольнив цю заставу, але з моєї точки зору це не питання прокуратури, це питання того, що Медведчук під санкціями. Медведчук не може, в принципі, розпоряджатися будь-якими своїми коштами. Як він там їсть, незрозуміло, тому що він має придбавати їжу, але кошти він жодною копійкою розпоряджатися формально не може в силу того, що він під санкціями. І суд не міг обрати заставу лише тому, що будь-яка сума, хоч це було б 200 мільйонів, хоч це було б там 100 гривень, вона є непомірною. Також це заборонено. Прохання під вартою тримання. Обрали хатній арешт. Під варту за це обвинувачення брати можна лише з одночасним обранням застави. Не можна просто взяти під варту, не обравши заставу. Застави обрати ми не можемо, тому що Медведчук під санкціями. Тому найбільш близький і найбільш тяжкий запобіжний захід, який ми можемо обрати, це домашній арешт. Тому сприймати обрання домашнього арешту як поразку прокуратури, я вважаю, підстав абсолютно жодних немає. Те, що комусь подобається риторика, як виступає прокурор в судовому засіданні, не подобається переважно. Чи не подобається? Ну, це питання, розумієте, це питання естетики якоїсь, сприйняття, це не питання юриспруденції і професіоналізму. Де-факто, вони цей локальний процес вони виграли, вони отримали підтвердження обґрунтованості підозри, і б, відповідно, отримали запобіжний захід, саме суворий, який був можливий теоретично. Те, що вони просили ще більше, це скоріше, мабуть, такий певний напівполітичний крок з точки зору того, що якщо б вони одразу просили б домашній арешт, їх би там закидали б там тапцями, так, там, тому що сказали б, що а чого ж ви варто не просите, це ж зрадник, там кум Путіна, там і все інше. Зрозуміло.